Всім привіт! Отримали такий контролер від електросамоката Ninebot. В ньому вигорів був пін на даному роз'ємі. Та як таких роз'ємів немає, прийшлось робити заміну піна. Посилання, де взяти такий пін, буде під відео. Значить, зробили заміну піна, відновили роботу роз'єма, але на цьому проблема не вичерпалась. Із-за плаваючої напруги за рахунок перегорівшого роз'єму на самій платі контролера вигоріла мікросхема, яка регулює напругу. Значить, плата була повністю мертва. Нам прийшлося замінити дану мікросхему. Посилання на дану мікросхему буде також під цим відео. Ну і після заміни мікросхеми, звичайно, контролер відновив свою роботу. Дякуємо за увагу.